Трава по пояс. Кропивницька набережна заросла травою. Останнім часом цей куточок виглядає запущеним. Це викликає обурення серед тутешніх жителів. Щодня тут містяни прогулюються з собаками або йдуть цією дорогою на роботу. Серед них Вікторія Кошова. За час, коли траву не косять, у жінки розвинулася алергія. Я сама алергік. У мене алергія дуже сильна. Дуже. От ці устюки, все в одежу впивається, не можна ходити, все колиться. Це просто жахіття. Вони відлітають і ми дихаємо ним. Оце їхня пильця, вона висихає і ми нею дихаємо. У цей період є ризики алергічних запалень, адже великий концентрат пилку знаходиться у повітрі. Тож різнотрав'я варто скошувати, запевняє лікар-алерголог. Оця вся лугова трава має пилок, який дуже активний і подразнює сльозові. Це можуть бути очі, це може бути ніс, це може бути сльозова дихальних шляхів. Тому такі симптоми, як свербіння, чхання, почервоніння, виділення з носа, а у деяких людей може бути просто набряк у носі, він просто не дихає. І перші дні люди вважають, що це ГРВІ, але симптоми з кожним днем посилюються, це залежить від концентрації пилку в повітрі. Такі зарослі не влаштовують Василя Похилко, який живе тут більше 40 років. Чоловік стурбований, переживає, що засохла трава може загорітися. Велике буде горе, коли вона загориться, вона вже суха, а курок кинуть чи ще щось-небудь, і буде пожар. Я о цьому думаю. Є й інші небезпеки. У нескошеній траві вищий ризик отримати укус кліща, констатує головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Адже такі умови ідеальні для комах та інших небезпечних організмів. За 5 місяців цього року ми вже дослідили 835 екземплярів кліщів, із них 15% були інфіковані з будником лаймбореліоза. Якщо ми візьмемо звернення до наших закладів охорони здоров'я усіх адміністративних територій людей, на яких які звертаються саме з приводу нападу кліщів, присмоктування, то за 5 місяців цього року вже звернулося 393 особи, що вже більше, ніж за весь минулий 22-й рік. У Кропивницькому провели акарицидну обробку від кліщів по місцевим паркам. Такі заходи відлякують та паралізують шкідників. Втім, з часом у зарослях вони відновлюють популяцію. Це небезпечно не лише для людей, а й для тварин. Крім того, колоски, які збирають на себе влітку тварини, потрапляють у різні частини тіла та рухаються під шкірою, цим самим призводячи до запалення та гниття. Самі ж комунальники говорять, що покос трави все-таки планується. Просто мені це не дійшли до них, всім посередньо на все місто. Ну, останні роботи, коли ми косили, це якщо не помиляю, це після, це десь було 15 травня, десь отак, в таких числах ми виконували роботу. До нас люди не йдуть, ми надали заявку в центр зайнятості, люди на таку роботу не хочуть йти. Я вам кажу, що є нестача кадрів. Роботи по покосу заплановані на наступний тиждень. При наявності алергічних реакцій краще уникати лугової трави та обирати інші місця для прогулянок та відпочинку, аби убезпечити себе. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.